я их, кстати, не сказала, где их. Вход сюда по 50 гривен с человека. Это просто, чтобы войти. Но там есть озеро, можно купаться, если бы это было днем. Ну, багато чого тут ще. Много чего тут еще есть. Ага, вот что. И бисер плетут, и резьбярство, и хата Мольфара. Привіт від мера Джоляндії. Гончарство, лижникарство. Кінні прогулянки. Так, ковальське ремесло. Лялька мотанка. Уроки малювання. Ага. Ну, очень все рекомендовали сюда прийти, поэтому мы пришли. Кузня вон. Вид очень красивый. Перцик лук. Живая музыка здесь всегда. Написано, в борг даємо завтра. Сміття. Звучить чисто по-гуцульськи. Так. А там
животные какие-то в клеточке, кролики, может. Икра у рыбки. Плавает что-то тут. Угу, тут даже купаться можно. Местовочек маленький довольно. Но глубина 2 метра. Угу. Это место для палаточек, кто приезжает с палаточками. Это сцена, концерты тут проходят или что? Место для костра. Пользоваться чанами заборонено без ведома администрации. Так, тут я могу пройти. Ага, это походу два таких. Так, а где мои? Мы куда-то пошли, мы потерялись. Качелька. Это зимой прикольно. В озеро, в чан, в озеро.
Такие лавицы. Травы. Так, иду искать своих. Угу, тут душевые. Так, а где мне моих увидеть? Угу. Крокодильчик. Мишанька тут танцует, гопак. Рафтинг. Такі колиби собі українські. Для любителей полазить. Беседочка. Очень важная информация. Мы всегда убираем за собой, где бы мы ни были. Лес, речка, озеро, неважно. У меня в машине всегда пакетик, в который я собираю. Так, куда дальше? Туда нам не надо. И всегда вывозим. И очень неприятно, когда приезжаешь на место отдыха, а там... засвинячено до невозможности. Это, конечно, возмущает. Обережно, змії. Добре. Да, природу беречь надо. Ну, вот еще тоже. Ну, это детская скорее. О, хата Мульфара. Это интересно. Карпаты, они очень таинственные и очень магические. Какие красивые два волка. Тот воет на луну, короче. Так, о, чудово. Идем, я хочу забыть. Идем, идем. Хата Мульфара. Відкрито, відкрито, вон там вже нема дверей. Ой, ой, добрий день. Оце несподіванка така. Якся маєте? Добре? Може до вас у гості? Бачили двірника? Та чо двірника? Та ж Мульфар. А ви справжні чи тільки для декорації? Заходьте, що я можу на вулиці вам. А тут ви бачите декорації. Ну вибачте, я не хочу вас обідати, просто... Так, це що? Мальфарина зілля. Мальфарина зілля. Йой, не на зілля. Ні, на зілля. А, не на зілля, а потім на зілля, да? Ага. Зілля, а не на зілля. Так, граси. Вона
Та не дивіться, дивіться на мене. Так? Перепилені пів. І таблетки. Добрий день у вашій хаті. А можна, да? Можна? Парі немає жінок. Я кажу, знімати можна? Чого не можна? Можна, дякую. Окроплення не сучені. Проходьте. Куди проходите? У хату сюди, так. Це знаходиться у хакі викамер фара і старовинні готовські хремен. Тобто інструмент, яким користувалися наші предки. По лівій стороні бабусі, прабабусі, по правій стороні дідусі, прадідусі. Тому що в наших предків робота була розділена. Бабусі пекли кожики, хліб, доїли вівці, корови, кози, стирали, варили їжу. А дідусі майструвались такі хати, такі вікна, такі бочки бербениці, такі корита, ті пилою пилили дошку і пилили дрова. Будь ласка, підходьте до нас, що вас цікавить, питайте. Ну дивіться, це ви розказали про те, як раніше жили, чим, ну, знаряддя праці це швидше, так? Так, це ремесло. Так. Ну, до другого етапу ми приступимо, розберемо. А, ага, так. Ага, добре. Да, такі прасочки я ще пам'ятаю. То у нас казали залізко. Як казали? У нас кажуть залізко. Залізко, так. Так, ось туди. Сюди накидають вугілля з твердого матеріалу, бажано бук, граб, ягір, ясінь. А так закривають мухи, а так звідти йде такий синенький вогник. Плюють у пальці, якщо пальці прилипли. А оце такий ставився на плиту, на газ. Він ще раз такий заважкий, як той. Але ж це важке. Але дуже. Він температуру тримав довше. А ти попробуй. Важкий. Замість гантель. Важкий, важкий, я не знаю, скільки він. 5 кілограм має? Так, в одну руку, але в другу нема гантелі. Треба цих два. О, коньки, я бачу. Якраз 5 кілограм, не вгадали. А що це трохи тут? Мене бачу коньки, так? Да? Як вони на українській мові? Ковзани. Ковзани, так. Ковзани. Да. Ковзани. А чого ви кашляєте? У вас тільки тут травки. Ви що, не лікуєте себе? Я лікую себе, але я... Та я не серйозно так закашлю. Не треба. Угу. А це, навірно, люлечка для маляточки. Я сьогодні в стараз подув у трембіту. Що? У трембіту подув у стараз. Ага. А це колиска. А це, у нас казали, колиска. Так. Колиска там для дитиночки. Там колисали... Дітей, тобто, а нема там дитиночки? А чого нема дитиночки? Я думався з волок, але то, там, тут це так, на цвичках, там мають бути такі гачки, там мають бути такі кольця. Це у день так колесали, а на вечір переносили сюди на цей стояк. Бачите, кольця там ставили, кольця. І склали кололушка, тут був такий мотузок, а тягнули за мотузок і колесали. І батьки спали, і мамуля спала. А що це за книжечки у вас? Що вас цікаво. Література така туристична, усяка, історична. Сніг ще є там. А до якої години взагалі у вас там наверху працюють? Чекайте. Наверху там до якої години працюють? Та працюють до 9, але сьогодні буде, напевно, аж до якої 12. А чого? Бо якісь приїхають дві групи серйозні. Групи це хто? Ну, то, там має бути якісь змагання ще, якісь, ну, я там не був, не знаю. Лишень, так, я... Приворіт краси? Офіціантка, так. А можна підійти там, познімати, будь подивитися? Будь ласка, знімайте там, що хочете. Там, той куток Майфарада, я вам вже кажу, що це я там. Це ваше особисте? Тут пристілюємо людей травами, ось тут. Кирюхчі трави, ось там вас, що висить, говоримо, чи є, даємо людям, туристам. А це ваша одежа, чи це просто, ну, на показ? Ні, це на показ. Ага, просто так. Щоб бачили. Але десь часом і моя.
Так, а оце не ваше? Це наших предків. Цим кожухам 200 років. Ага, кожухи. Не могла згадати, що це. Чоловічий кожух 16 кілограм, жіночий 14. Ого, попробую на собі носити. Вони хоч носили вагон на собі, але зато як падав мороз 30 градусів з вечора до рану, став собі 30 градусів і пішов. Так, а що тут за чаювання? Мальфаром, так. А що це значить? Там чай, говорю, чай з травою. Кружечки? Так. Чай з травою, говорю, людям. Так, а що це за карта у вас? Це географічна карта звірів. Звірів? Бувшого Радянського Союзу. Тут ще Станіслав називався наш радоконківський. Ага. Угу. Так, старака. Так, а що це за станок внизу? Це... кіноапарат «Україна». 53-го. Ага, так. Подавно був телевізор. Ось і привозили у клуб три рази в тиждень такі дітки, як там. Ну, я пам'ятаю, що... Так, була кілебодка, і такий був екран великий, як ця карта. Так, а це що за рожок? Оцей рожочок, що там? А це є мисливський ріг. Ось, у нас ходять ще в коляду з цим рогом. Так. А це для цих малих, що тут, це, да? Там, та мотошкала дорічка. Так, що у вас тут ще цікавого? Це піч, оце ж подарує. Цей печі варив чаї. Варили їсти? Там, можна підігріти їсти і варив чаї, турець там, каструлі. І хто хоче з'їсти. Так, а це ваша, як вона називається? Це моя мольфарська булава, або кажуть посах. Вона цілюща, магічна, так, можете згадати і бажання з неї, якось ти хотів. І доторкнутися до неї, чи що? Обов'язково, так. А вслух казати, чи як? Так, я буду казати, уважно слухайте. Ну, повторювати, чи ні? Ні, нічого не повторювати, я говорю, ви слухаєте. Все, добре. Загадайте бажання, що ж дуже добре, дуже таке щасливе, що вам дуже-дуже хочеться. Ось закрийте очі. Так, стукаємо три рази об підлогу. Думаю, що ваше бажання збудеться, якщо ви потримаєте секретний. До завтра до вечора нікому не будете розповідати. Дякую. Все. Ну, буває, що можна проговорити, щось комусь сказати, то тоді післязавтра знову до мене. Та я толком і не встигла так, щоб щось, ну так, щоб щось. Ну, а ти ще прям. Раз. Та ладно, достань. Ну, знаєте, в мольфарів є чорна магія і є біла магія. Я лише володію білою магією. Чорну магію я ненавиджу, бо чорна магія приводить людям біду. Так у всіх ворожбитів, екстрасенсів, ясновидців, це існує. Але є, що цим дуже зловживаю. А як вас звати? Як вас звати? Кажуть мені Мольфар Микола. Микола. Угу. То Пановка, Масловіка, Масленка. Оця штучка, бачите? О. То масло так збивали? Там заливали повне масло. Це вокруг масло, сметані. Угу. Ось. Отак закривали, і так годину-дві виходив на турпродукт кілограм масла. А оце трембіта, да, оце? А це трембіта, так, трембіта. Діючи можете спробувати потрембітати. А як треба робити? Треба... Хто хоче з вас? Згадувати. Мене дихав кабан. Ігор, будеш? А ну, попробуй. А треба дути туди? Обов'язково. А ну подожди, дай же я тебе зніму. А чекайте, треба бажання загадати? Ні, бажання ніяке, то це не до того. О, так, міцно губи. О, так. Танюша, йди. Я не зможу. Та попробуй. Та ні. Давай. Сильно-сильно не подобається. Губи міцно зжимайте. Я не зможу. Зжимайте губи міцно. Ha ha ha!
Ох, ничего себе выдала. А ну, мама. Детей больше получает. Ага. Что именно? И так просто... Особо не це не напрягло. Ні, ні. Поливаємо квіти, поливаємо квіти. Давайте, поливаємо квіти. Та не урата, друг. Та не так. Опи місць на столі. Та не урат, друг. О, так. Дуже-дуже прикольно. Класно. Прикольно, прикольно. Всі туди плюють. О. Клас, дякую. А скажіть, будь ласка, ну я знаю, що мольфари, то до них звертаються там з якимись своїми особистими там, біда. Чи хворіють, чи що там. Ну. До вас теж звертаються? Обов'язково. Давно наші предки жили в таких землянках, у лісі, ось так я тепер тут живу. А ви таки живете тут? Двояк. Тобто у вас робочий день якщо зараз... Якщо б я за мольфари, якби я... Якби я порушив традиції наших предків. Ні, ну дивіться, був на Верховині, да? Що убили Нечая, да. А його учень. Да? Але він же ж у своїй хаті жив, ну, він же ж в хаті жив. Це ж не є ваша хата, це ж, ну... Я ж вам розказую, що давно наші предки жили у землянках. Ось, так. Парі, такі олені, не брики, не горені. Да-да-да. Да-да-да. Да. Так, вони вставали рано, до схід сонця, ось у 5-6 годині брали корзинку, йшли у ліс чи на поле, казали травичці добрий ранок, якщо впала роса з травички, він її зривав, мотав у кошик. Так ходив цілий день, збирав трави цілющі, тобто лікарські, бо вони ліковували людей, розумієте? Ось і люди приходили. Ну, люди його за того кормили, приносили мої ж. Ну, понятно, йому ж треба за щось існувати. Так, так. Ну... А він або варив чиї собі в землянці давав людям там пити, або давав травку додому людям собі самі. Ну, швидше всього, мольфар – це лікар, скажімо так. Так. Лікує душі. Лікарів давно не було. Да. Це народний лікар. Цілитель, народний лікар-цілитель. І ще володіє магією. Ось ці інструменти, що ви дали, це трембіта, там що в мене є тіленка, там що в мене є дремба, ось ріх весь той, що ви питали. Це є давні, прадавні інструменти наших предків, вони зцілюють людей, музика. От людина приходить і каже, мене відболить, мене шлунок болить, мене то... Я беру, варю і чайку, а доти сажаю там на тапчан і граю на дрембі, граю на тіленці, граю на дрембі. Я відходжу, щоб було краще. І людина усміхнеться, зрадіє, а сміх це є здоров'я, самі знаю. І поки чай звариться, людина вже трошки піднявся настрій, а чаєм добив, і людина пішла здоровою. Ясненько. Ну і відгоню бурю, бачите. Я воюю все цілий день. З чим? Борюся з дощем. Щоб дощу не було, так. Бо сьогодні має бути дощ. Мав бути. Вечором буде рано, над рано. Да? А тепер не буде, бо я відчуваю по своєму органі. Класно. Так. А ви взагалі сімейна людина? Там жінка, ні, діти? Ні, мольфарі немає жінок. Ага, ніколи. Нічай мав жінку, та Ванджурак мав жінку. Я вам всяких історій тут, якщо маєте час, розкажу, що про Ванджурака в Верховині.
Мольфара взяв молоду жінку, дуже її любив. Жінка захворіла і померла. Ну і він жив сам. І одного разу йому сніться сон, що вона каже: «Ніколи, поїхаю в Франківськ, там є дуже хвора жінка. З ліжка не встає на ноги вже 3 роки. Ти повинен її зцілити, і вона повинна стати на ноги і піти». Це так один вечір йому сніться, а через пару днів знову вона так само каже, стала світу йому. Нема що робити, він збирається, йде шукати ту хату, ту квартиру. Вона сказала: «Квартира, що я все гад абсолютно». Він пішов, знайшов, дійсно там є жінка. І підказала йому, чим він має її стілювати, якими травами, якими то. І так, що він ту жінку викинув з ліжка, жінка через рік пішла своїми ногами. Отак він став мольфаром. Вона володіла магією, а молода померла, розумієте, і магію передала з того світу чоловіку. Це можна в мене є тут покарти. А мольфари між собою взагалі спілкуються, чи вони не люблять друг друга? Обов'язково. Спілкуються, так? Да? Їх нема, хто буде спілкуватися, все померло. Тут була баба Параска в Яремчу, померла. Да. Там у Куличині був дід Василь у горах. А молоді померла, що, ніхто не ну... Не, де молоді? Молоді торбити туди, за границю, де хокей цим займатися. Ось цей Микола Ланджурак, народний цілитель, мольфар. Це ви? Оце про того, ні, це про того чоловіка, що я розповідав, тут пише, тут довго він читає. Ось. Так це він не живе, діло? Він ще ж, до речі, живе, 96 років. Ого, молодець. І не чує, бо все ж таки людина, що мольфарка, мольфара, а вічного життя немає. Так, перший раз в житті я побачила перед собою, спілкуюся з мольфаром настоящим. Це завжди так, ну, цікаво. Мольфар – це якось теж так таємничо, якось десь так трошки моторошно чуть-чуть і цікаво, знаєте? Я вам скажу, бо то тепер фільми створюють, там той фільм, що є про мольфара, то нікудишній фільм. Ага. То зовсім не так, бо не так було зовсім. Як там в цім фільмі показує. Таке, так би. Ясно. Аби привлечь зрителя. Так, так. Ясненько. Ну, добре. Маєте ще що нам сказати, чи все? Я можу говорити до ранку. А,